Валерія Ковальова – активістка зоозахисної організації «Вірність». Вона переконана, необхідно заборонити будь-яке використання тварин у цирках. Тот, хто содержит в неволі животних, должен обеспечить їм условия, близькі к природним. А каких близких природным может идти вот в здании цирка? Какой там солнечный свет может быть? Какая там ветка или бассейн? Окрім того, зоозахисниця пояснює, гастролюючим програмам часто доводиться перевозити тварин. І робиться це у неприйнятних умовах. Також активістка додає, гуманної дресури не існує. Животное морят голодом, его бьют постоянно. И когда у него воля полностью сломана, он тогда начинает выполнять команды. Когда вы видите, что медведь идет, подняв передние лапы, это потому, что он, ну, скорее всего, боится получить удар током или удар острой пикой. Чи справді це так? Перевірити ми вирішили на власні очі. За лаштунками театру зустрічаємо Андрія Спектра. Він якраз репетирує номер зі своїми конями. Чоловік демонструє нам набуті вміння за майже 50-річний стаж роботи дресирувальником. І навіть пропонує перевірити їх на собі. Страшно, проте не боляче. Чоловік вважає негуманність дресури міфом та пояснює, звідки він узявся. В професіональному цирку, якщо тварина щось не робить або не хоче робити, виноват дресировщик в першу чергу. У нього не вистачило мозгів донести до тварини, що йому потрібно робити. Понимаете? А от у всіх от цих дилетантів, у них виновата тварина. Натомість розповідає про свої методи. Тільки ласкою и чем-то вкусным. Но ни в коем случае не бить. Если его ударить, он никогда больше к вам сам не подойдет. До пана Андрія зоозахисники претензій не мають. Їх більше цікавить, як дресирують хижих та диких тварин, а також в яких умовах їх тут тримають. Проте нас, на жаль, не можуть пустити це перевірити. За технікою безпеки, людей, що заходять до вольєрів, має супроводжувати дресирувальник. А вони, за словами адміністрації, всі в роз'їздах. Збирають підписи, щоб опротестувати законопроект. Ми, звісно, не повністю проти цього законопроекту. Ми просимо, щоб пересмотрели і змінили немножко. Допустим, запретить покупку новых животных для того, чтобы те, которые сейчас животные есть, чтобы они дорабатывали свою работу только потому, что они уже привыкли за ними ухаживать. Они как маленькие дети. Втім, маємо нагоду побачити, як живеться вихованцям Андрія Спектра. Їхнім станом у вірності лишилися задоволені, проте стверджують, вони обов'язково навідуються сюди ще раз, щоб перевірити диких тварин. А поки Кабмін вирішує долю законопроекту, ми спитали думки у мешканців та мешканок Дніпра. Чи потрібні тварини у цирках? Звісно, це експлуатація животних, ну. Я думаю, что если при хорошей кормежке, то им там неплохо. Если хорошо к зверям относиться, пусть работают. Почему бы и нет, детки радуются. Лучше, чем они бродят по улицам неприкаянные. Жестокость в любом виде, она, наверное, нежелательна. И как зрелище не самое лучшее. Неправильно так. Ну, они живые. Просто их в заточении держат, неприкольно. Как их содержат, неизвестно. Ужасно все-таки. Их должны жить на воле, а не в этих клетках. Очень-очень жалко. А мой ребенок даже не ходит в цирк. Ему жалко зверей. И там воняет. Юлія Трофімова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.